Я радий вітати нашого гостя. Це Юрій Тишкун, політолог. Доброго вечора, пане Юрію. Зупинимося на першому з того, що побачили, на першій інформації. Це про плани Німеччини створити кібервійська. Ми розуміємо, що гібридна війна сьогодні триває не тільки у світі, але Україна є яскравим представником, яскравим учасником цієї війни, бо маємо війну на Сході реальну, маємо гібридну війну і інформаційну, як її ще називаємо. Чи не варто задумуватися про те, бо і Україна, можливо, створювала якісь більш потужні інстанції в плані кібервійськ, в плані, там, можливо, якось посилювати кіберполіцію, яка в нас є? Давайте чітко уточнимо. Кібервійська в Україні є. Як офіційні, тобто в складі силових структур, посадовці, фахівці, які цим займаються, ну, зокрема, та сама Державна служба спеціального захисту інформації, та, чи відповідні структури СБУ, там, Міністерство оборони, МВС. Так і неофіційні, той самий «Інформнапалм», та ті самі кіберструктури, які пов'язані з «Інформнапалмом», та, які діють. І час від часу оприлюднюють ті чи інші дані, які вони зібрали з російських сайтів. Питання в іншому, що якщо ми хочемо мати більш потужні кібервійська, це зводиться до питання коштів. Ну добре, але їх розвивати треба. За чий рахунок? Чи готові українські платники податків платити більше податків для того, щоб мати більш потужні кібервійська? Ну, якщо це якось вплине на ситуацію того, чи станемо ми сильнішими в плані своєї оборони, то думаю, що і українці, хоча б частина буде готова. Технічно тут є яка проблема? Кібервійська, так само як підрозділи інформаційно-психологічної боротьби чи підрозділи, які застосовують зброю масового знищення, за визначенням не є оборонними. Тобто ілюзія того, що ми створимо кібервійська і наші сайти будуть захищені, чи секретна інформація або з обмеженим доступом від Росії чи іншого противника, це ілюзія. Так само, як зброя масового знищення, в першу чергу зброю залякування, так і кіберсистеми воєнні призначені для того, щоб напасти на противника. Захистити державу вони не здатні. Тобто ми повинні чітко говорити, якщо ми створюємо кібервійська, які державні чи недержавні російські об'єкти ми збираємось їх допомогою уразити. А захист кібервійська нам забезпечити не здатні просто з тої причини, що тут є людський фактор. Кібервійська не здатні захистити жодного працівника якоїсь суспільно важливої в Україні корпорації чи жодного працівника чи будь-якого працівника державної служби цивільної чи силової, якщо він не дотримується правил інформаційної гігієни, якщо він не зберігає паролі, ходить не на ті сайти, носить на своїх флешках чи нетбуках, там ноутбуках службову інформацію і так далі. Ці речі перевірити неможливо. Але все ж таки в тому стані, який маємо зараз в країні, кіберполіція нам потрібна, кібервійська також. Кіберполіція і кібервійська це зовсім принципово речі. Різні речі. Кіберполіція займається згідно з своїми повноваженнями. Тобто тільки на території України? Тільки на території України і тільки захистом від кримінальних злочинів. Угу. Коли ми говоримо про війну, ми говоримо про кібервійська. І вони призначені для нападу. Тобто якщо Україна хоче, наприклад, уразити системи російських РВСН, стратегічні ракетні війська, або хоче уразити об'єкти якоїсь військової бази чи воєнної інфраструктури, наприклад, там Челябинський знаменитий танковий завод, тоді вони потрібні. Захистити вони не зможуть, просто виходячи з тої точки зору, що кількість комп'ютерів в Україні величезна і вона зростає. Кількість точок доступу в Україні величезна, інтернету і Wi-Fi, вона зростає. Але кількість я... інформації велика, вона зростає. Я розумію, що, можливо, десь це неправильно, так, але інколи буває так, що з тими країнами, як вони діють з нами, так треба чинити з ними. Те, як робить сьогодні Росія з Україною чинить, Україна все ж таки кібервійська повинна було би якось розвивати, на вашу точку зору. Так. Добре. Пане Юрію, новин багато в світі, але ми зупинятись будемо виключно на тих, які стосуються України і які це матиме вплив на Україну. Зокрема, не так давно до нашої держави приїжджав президент Словенії, в нього була зустріч з українським главою держави Петром Порошенком. Давайте послухаємо, що під час цієї зустрічі Петро Порошенко заявив. Ми обмінялися думками щодо кроків, які необхідно здійснити для того, щоб нарешті принести мир на багатостраждальну українську землю. Виключну важливість тут мають діяльність спеціальної моніторингової місії ОБСЄ. І я подякував пана президента за вагомий внесок в діяльність цієї місії, бо заступник голови цієї місії є громадянка Словенії. Словенія – країна невеличка на карті Європи. Про її вплив на світову політику чуємо не так багато, але от була зустріч двох президентів. Для України це позитивний крок, що до нас приїжджає президент Словенії і висловлює свою підтримку, зважаючи на той стан речей, який маємо, і зважаючи на російсько-українську війну?
Безперечно, що це позитивний крок, принаймні з точки зору, що одна справа, коли іноземні дипломати чи державні діячі слухають це через ЗМІ, в яких переважно представлена позиція Росії, інша справа, коли вони приїжджають сюди і отримують офіційну і неофіційну інформацію на місці. Тому це безперечно важливо, і чим більше таких візитів буде, не тільки словенських, тим краще. Це перший момент. Другий, що Словенія, незважаючи на свій невеликі території населення, вона є членом ЄС, відповідно, її прем'єр-міністр постійно бере участь, і міністр закордонних справ та інші міністри в Раді Європейського Союзу. Коли ми говоримо про зовнішньополітичні рішення, які напряму стосуються України, рішення Словенії, як і будь-якої з 28 членів ЄС, є важливе, тому що рішення в Раді ЄС по зовнішньополітичних питаннях приймається консенсусом. Тобто, якщо будь-яка держава, в тому числі та сама Словенія, проголосує проти, рішення, яке може бути на користь України або хоча б нейтральне, не буде проголосоване. Інша важлива тема цього тижня, на яку дуже багато звертали увагу в Україні, зокрема, це відкриття мосту в Криму, в анексованому Росією Криму. Давайте побачимо і послухаємо, як це було, а після того продовжимо нашу розмову. Президент Росії Володимир Путін прибув в анексований Крим і відкрив рух по незаконно зведеному Керченському мості. Він з'єднає материкову частину Росії з півостровом. Його довжина 19 кілометрів. Після цього Путін проїхався у вантажівці по мосту з Тамані до Керчі. Однак за кермом авто не був пристебнутим паском безпеки. А це порушення правил дорожнього руху. Сума штрафу складає 51 гривню. На церемонії відкриття також була і французька делегація на чолі з мером Арньяна. Згодом представник МЗС Франції заявив, що присутність політиків на відкритті Кримського мосту є їхньою особистою ініціативою, яка не відображає позицію офіційного Парижа. Тут кілька моментів на тому питанні, хотів би зупинитися і на цій темі, зокрема, тому що НАТО засудило відкриття цього мосту, принаймні про це повідомляють міжнародні ЗМІ, міжнародні оглядачі, але якою має бути реакція? Засудження на словах – це одне. Якою має бути реакція цивілізованого світу, зважаючи на те, що Крим вважають окупованим і Росія окупувала нашу територію, частину нашої території, але все ж таки Росія продовжує там щось будувати, продовжує там щось розвивати, хоча там санкції накладаються і так далі. Ну, скажемо прямо, держава, яка володіє термоядерною зброєю, як, зокрема, останній приклад доводить Північної Кореї, фізично і нічого зробити не може. Тому глибока стурбованість і санкції – це максимум, що в існуючих умовах можна зробити. Чи нам, чи державам, які нас стоять чи інші способи. Ну, добре, але так можна тягнути до безкінечності? Ну, Крим може ніколи не повернутися до України? Можна говорити там різне про іскандери, але якщо держава з неадекватним керівником загрожує застосуванням зброї масового знищення, то ніхто інший ніяких серйозних засобів не вживе. Ми це повинні чітко розуміти. Тобто, як? Ситуація буде залишатися такою надалі? НАТО буде надалі продовжувати говорити про свою стурбованість, ОБСЄ, Рада Європи і так далі, хоч 200 років. Але доки в Росії не почнуться якісь деструктивні тенденції, які послаблять її вплив на Крим і окуповані території на Сході, доти реально повернути ці території, поміняти ситуацію, не буде можливо. Тобто, зокрема, допоки Путіна не скинуть з поста президента Росії, або допоки там Росія система не стане не зламається слабкою, і система не зламається. Тому що Путін може помінятися на будь-яку іншу особу, але вона скаже те саме: Крим наш. Добре, тоді питання в іншому, якщо ваша точка зору з того приводу така. Були представники однієї з європейських країн там, які сказали, що приїхали як громадяни, не представляли офіційно цю державу. Ви дуже коректно сказали. Так, вони не мають приїхали права офіційно представляти цю державу, тому що згідно з нормами міжнародного права, дипломатичного, офіційно представляти будь-яку державу мають лише її глава, прем'єр-міністр, міністр закордонних справ, посол і консул. Жодна з названих осіб. Якщо це не помиляюсь, був мер міста, знову ж таки. Немає різниці. Так, він не має, згідно з французьким законом, російським і українським, він не має права вести зовнішньополітичну діяльність. Добре, але тому він як приватна особа. Якщо держава відстоює все ж таки позицію України, ми розуміємо, що вона бере участь в перемовинах, вона якось намагається принаймні повернути мир на територію України, хоча це не вдається, і ми розуміємо, що це не вдається зробити нікому. Все ж таки, якось мало би керівництво держави відреагувати, принаймні в телефонній розмові тому самому міністру чи тому самому політику сказати? Вони можуть сказати вибачитись, але він скаже: дуже дякую, це моя особиста приватна справа як приватної особи. Тобто в такому якщо ми говоримо про тоталітарну державу, вона може зробити, взяти її під ручки, завести в СІЗО чи ще кудись. Демократична держава, в цьому її проблема, не може своїми громадянами зробити нічого. І тому з демократичних держав потік таких от осіб, які представляють свою особисту думку, буде тривати. Добре, якщо ми беремо Україну, якщо, наприклад, сьогодні український якийсь мер, український політик, зважаючи на російську, українську, він знову ж таки поїхав туди, якою би мала бути реакція України? Відмінність між Україною і іншими державами полягає в тому, що це наша територія, і ми його можемо засудити.
Тобто він повернувся, і він, згідно з нашим законом, порушив наше законодавство, і як наш громадянин, Україна може його притягнути до відповідальності. Але вимагати від Франції, щоб Франція притягнула відповідальності до відповідальності по нашим законам, ми не можемо. А навіть якщо ми захочемо це зробити, Франція скаже, це особиста справа. У нас більше демократія, ніж у вас, ви не демократична держава, і це ваші проблеми. Бо в Україні є там притягувати до суспільної прань відповідальності. Знаємо, що наші тільки співаки дуже часто та полюбляють їздити за кордон. Дякую вам за цю розмову. Юрій Тишкун, політолог, наш є сьогодні. Ми обговорювали важливі теми суспільно-політичні, які нині відбуваються у світі, ті події, і яким буде цей вплив на Україну.